Біфрен. Спокій за ясної голови. Я вітаю вас у марафоні «Час новин». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». У Миролюбівці, що на Херсонщині, замаярів український стяг. Відео оприлюднили штурмовики Закарпатської 128-ї бригади. Військові здійняли синьо-жовтий прапор на найвищій точці цього населеного пункту. Про звільнення Миролюбівки, а також селище Архангельське від окупантів повідомив напередодні президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні та подякував воїнам за це. Нагадаю, напередодні стало відомо і про звільнення села Торське, що на Донеччині. А у звільненому кілька днів тому лимані тривають стабілізаційні заходи. Національна поліція та СБУ зачищає його від диверсантів та залишків окупаційних військ, а також здійснюють заходи задля повернення безпеки до міста. Сьогодні у мережі з'явилося відео, як місцеві жителі щиро зустрічають наших військових після деокупації. Все було добре, не переживайте. Територію міста зараз обстежують сапери, знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети. Лиман російські війська окупували ще наприкінці травня. Це місто ворог планував використати для створення наступу на Слов'янськ. Та до нього росіянам підійти так і не вдалося. Нагадаю, противника з Лиману українські сили вигнали 1 жовтня. Рідкісні трофеї, хвалена техніка, яка не має аналогів у світі, і поповнення обмінного фонду новими полоненими. Все це невід'ємна частина наступу українських військ. Після звільнення Лиману на Донеччині у мережі дедалі частіше з'являється відео зі складами, кинутою технікою та розбитою колоною окупантів, що, потрапивши в оточення, намагалися полишити місто. Аліна Матвійчук зібрала найцікавіше в наступному матеріалі. Десятки одиниць військової техніки та крадених цивільних машин рівненько шикуються дорогою, аби чкурнути з міста Лиман Донецької області. Але щось пішло не так. Точніше, не так для російських військових. Ось як ця колона виглядає зараз. То на чому? Машини, так розумію, крали, тому що це видно, що в населеному пункті гражданських машин майже не залишилось. Вони драпали на тому, що могли. Ілля один із тих, хто зачищав Лиман. Каже, потрапивши в оточення українських сил, росіяни геть розгубилися. Кацапи, яких ми зустрічали в своїй путі, були в паніці, так сказати, то що благодаря підрозділам, яких їх оточили, вони вже не знали, куди їм діватися, бігали по всьому населеному пункті, де потрапляли нам в полон, де не хотіли здаватися, були знищені. При самому в'їзді в населений пункт на нас виїхала БМП, повна піхоти, була знищена нашими військовими. Тепер, як в Лимані, так і на підступах до міста, дороги просто всипані тілами загарбників та спаленою російською технікою. Башню ми не знайшли. Все, що лишилося від російського міра, це плакати зі згадкою про фейкову державу та чужий президент у рамочці на стіні. Володимир Володимирович, честь имею. Одразу на кількох напрямках наступальних дій нашим військовим вдалося захопити чимало трофейної техніки ворога. З деяких позицій росіяни тікали, покидавши навіть награбоване. Що вже казати про техніку? Все побросали. Це теж наш тепер. Коротше, техніки немеряно. Ще зовсім немножечко БКшечки. Этим можно вооружить какую-нибудь маленькую армию Люксембурга. Вот такие вон нам подарочки оставляють. Це покинутий російський сонцепьок. Важка вогнеметна система, якою армія РФ дуже любить вихвалятися. А ось ця міна – ще одна рідкісна знахідка. Її український спецназ захопив на колишній позиції військ противника. За даними розвідувальної спільноти «Інформнапалм», це відносно нова російська розробка міни, про яку в мережі інформації фактично немає. А от міна у наших спеців із необхідною документацією вже є. Поповнення сталося і в обмінному фонді. Один російський полонений в крадених українських трусах, інший скаже на кадирівців. Тіктокерські війська. Вони нігде не участвують, вперед не ходять, сидять. І потім, коли вже пацани заходять, все нормально, вони туди забігають, лезгінку танцюють, там з автомата в воздух стріляють. Показушеньки. Тим часом у Росії готують до відправки на фронт нових вояк. Нас розмістили возле ВДВ часті в Омске. Короче, сказали, живите как хотите, жгите костры и спите прямо на улице. Вот, с мужиками решили выпить. Само собой. І поки чергові автобуси з російськими мобілізованими прямує в Україну,
Зустрічати таких царів уже готові українські оборонці. Скільки б людей ви не відправили в Україну, результат буде один і той же. Ми будемо їх вбивати. Ви прийшли сюди з одною цілею – вбивати нас. Тому кожен, хто переступить границю з Україною, може приобрести себе тільки одну награду – чорний пакет. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Нові деталі моторошного розстрілу евакуаційної колони в Куп'янську. Стало відомо, що перевізника убили. Нагадаю, цієї суботи між окупованим Сватовим та звільненим Куп'янськом виявили розстріляну евакуаційну колону з 6 автівок. Її, за попередньою інформацією поліцейських, розстріляли з кулемета російські військові. Опісля сліди злочину, ймовірно, намагалися приховати, підпаливши транспорт. Під час трагедії загинули 24 людини, серед них одна вагітна та 13 дітей. Евакуацію організував місцевий перевізник. За словами голови Харківської ОВА, за вивезення брав немалі кошти. Одне місце вартувало 6 тисяч гривень. Цього перевізника, за нашими також даними, було розстріляно наступного дня. Це був або сам суд родичів цих загиблих людей, або росіян, оскільки та частина Куп'янська в той час ще була окуповано, за нашими даними, істини поки що немає. Там будемо встановлювати і будемо чекати рішення правоохоронних органів. Ще два місця тортур виявили правоохоронці у звільнених від окупантів населених пунктах на Харківщині. Одну катівню окупанти облаштували в підвалі захопленої будівлі поліції в Ізюмі. Ще одне колишнє місце знущань – погреб у селі Піски-Радьківське. Сюди загарбники кидали місцевих мешканців. Людей у катівні мордували та тримали в повній антисанітарії. Коли російські військові захоплювали населений пункт, то займали будинки місцевих. Військові Російської Федерації заходили в село, займали хати місцевих мешканців, їх виганяли, проживали ось так. На дверях лише залишали потім після себе отакі так називаємо розтяжки. Держали в камері, а били це саме дома ногами. Нині у деокупованих населених пунктах Харківщини тривають стабілізаційні заходи. Після росіян на звільнених територіях суцільна розруха. Нагадаю, декілька тижнів тому українське військо звільнило десятки населених пунктів Харківщини. Російська Держдума тим часом підтримала анексію тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Заради цього сьогодні депутати навіть зібрались на позачергове засідання. Тепер так зване приєднання цих територій до складу Росії має підтримати Рада Федерації. Фейкові референдуми російські окупанти проводили з 23 по 27 вересня. Голосування проходило буквально під дулами автоматів і на швидкоруч. Окупанти намалювали майже 100% згоду щодо приєднання до Федерації. Щоб висловити протест проти анексії українських територій, низка країн ЄС викликала на килим до своїх зовнішньополітичних відомств російських послів. Зокрема, це Польща, Литва, Італія та Фінляндія. Там заявили, не визнають таких дій Кремля. В українському суді виявили громадянство Росії. Голова касаційно-господарського суду Верховного суду України Богдан Львов має російський паспорт. Цю інформацію підтвердила Служба безпеки України. Про те, що у судді є російське громадянство, свідчать дані реєстрів Російської Федерації. Нині СБУ продовжує перевірку. Про її результати обіцяють повідомити згодом. Тим часом судді касаційно-господарського суду зібралися сьогодні щодо дострокового звільнення Богдана Львова. Участь у голосуванні взяли 39 із 40 присутніх, повідомляє Центр протидії корупції. Та звільнення судді з російським паспортом підтримала 21 особа, а щоб позбавити його посади, не вистачило одного голосу. Націоналізувати понад 900 об'єктів, що належать Росії, збираються у Верховній Раді. Відповідне питання депутати мають розглянути на найближчому засіданні. Про це повідомила заступниця голови комітету з питань економічного розвитку Роксолана Підласа. До списку, серед іншого, увійшли такі відомі підприємства, як «Енергомашспецсталь» у Краматорську, яке належить офшорній кіпрській компанії, та ж у свою чергу контролюється Росатомом. Крім цього, до переліку увійшов «Брокарт». Ця популярна мережа магазинів косметики теж контролює офшорною компанією, яка перебуває у підпорядкуванні Міністерства промисловості Росії.
Не чекали ядерного удару і пішли на Щекавицю завчасно. Благодійний фонд «Солом'янські котики» влаштував майстер-клас для усіх охочих на дуже незвичній локації. Чого саме навчали, розкаже Ксенія Павлишин. Гора Щекавиця – чарівний вид на Поділ. Сьогодні тут відбувається дещо цікаве. Ні, не те, що ви могли б подумати. Солом'янські котики сьогодні тут проводять майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Ось зараз учасники навчаються зупиняти кровотечу. Для цього відвідувачі тренінгу використовують стандартний медичний турнікет. Волонтери радять його по можливості завжди мати при собі. Адже непередбачувана ситуація, в якій треба діяти негайно, може трапитися будь-де. Насамперед кажуть, треба навчитися надавати допомогу собі. Навіть якщо він повністю не розпустився, у вас є вже оця от петля, в яку ви можете продіти кінцівку, розтягнути його. І підтягнути його тепер нагору. Тоді потрібно сильно затягнути пасок над місцем кровотечі. Заклеюємо наліпку і крутимо виріток. Тепер я вас маю попередити. Буде боляче. Закручуємо воротки максимально сильно. Поїхали. Коли стало боляче, я вас запевняю, можна ще провернути. Згодом воріток треба закріпити за так зване вушко і записати на білій наліпці точний час. Якщо турнікет закручений правильно, кінцівка почне затерпати, але в жодному разі не повинна синіти. З таким турнікетом людина може перебувати 2 години. Кому складніше накладати, собі чи партнеру? Складніше, коли не вмієш накладати, от мені. Складніше собі, бо партнеру ти не відчуваєш біль. Друзі. А собі ти відчуваєш і починаєш жаліти, а тут що? Є 3 основні правила. Перше, максимально високо, максимально туго і не знімати, не послабляти. На кінцівці максимально високо, закрутити так, щоб взагалі типу, не було можливості його прокрутити далі, і потім не знімайте. Все. Ці правила працюють і при допомозі самому собі, і при порятунку інших. Крім того, Іван певнить, аналоги турнікета, які іноді використовують при наданні домедичної допомоги, як, до прикладу, пасок чи тканина, абсолютно неефективні. Я вас дуже прошу, не робіть нічого, ніяких імпровізованих турнікетів. Їх ефективність дуже низька. Якщо їх застосовують цивільні люди, і це досліджено, їх ефективність 0%. Тому, що ви можете зробити, що ми можемо зробити, щоб зупинити кровотечу, коли немає турнікетів, ми можемо застосовувати прямий тиск. Всі, у кого є руки, можуть тримати дуже сильно поранення, просто тиснути на саме поранення безпосередньо, і чим дужче тиснути, тим краще. Далі медики показують, як рятувати людину, в якої зупинилося серце. За уявного хворого манекен Барік. В першу чергу ми відкриваємо рота і дивимося, чи там немає сторонніх предметів. Якщо там є вибиті зуби, блювотні маси, наївся дощика, ми з вами одразу його повернули на бачок, і хай він сам відплювується. Опісля цього розстібаємо увесь одяг і оголюємо грудну клітину. Лише так ми зможемо провести непрямий масаж серця. Найважливіший момент – знайти саме те місце, куди слід тиснути. Ми знайшли у Баріка грудину і ділимо її на 3 рівні частини. На межі середньої і нижньої третини – точка, куди ми маємо з вами натискати. Ми стаємо з вами на колінка, на обидва, дивимося в протилежне плече, прогинаємо красиву спиночку, як кошечка, і беремо нашу пор долоні, найтвердішу частину долоні, ставимо її на точку, беремо руки в замочок і вирівнюємо лікті. Таким чином ми будемо натискати не руками, а вагою усього тіла. Грудну клітину постраждалого слід прогинати на 5-6 сантиметрів. Натиски слід робити приблизно 2 на секунду. Що ми точно не робимо? Ми не стрибаємо, бо тоді ми не натискаємо ефективно на серце. Ми не накачаємо дуже часто. Таким чином ми не даємо серцю розправитись і набрати в себе кров. До слова, обов'язково звернутись до когось із натовпу і попросити його викликати швидку допомогу. За статистикою, 90% людей гине внаслідок зупинки серця, бо йому не надали вчасної домедичної допомоги. Ксенія Павлишин, Євген Тур, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Це всі новини на цю мить. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу. Марафон триває. І далі розмовна студія з Яною Брензей.